Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Взяли Київ, відмовилися від Одеси, забули про Херсон, але міркують про Харків, Дніпро та Запоріжжя. Німецька розвідка отримала нові плани російського генштабу щодо війни в Україні на наступні 2 роки. Дані оприлюднило видання Bild. У фантазіях Путіна та Шойгу впродовж 2024-го повністю окупувати і Донецьку, і Луганську області, а потім вийти на кордон річки Оскіл на Харківщині. А вже у 2026-му окупанти мріють захопити Запоріжжя, Дніпро та Харків. Для здійснення утопічного плану Росія готова кидати в м'ясорубку по 100 тисяч гарматного м'яса щороку. В Головному управлінні розвідки України мають власні дані. Цитують заяву керівника ГУР Кирила Буданова. Той наголошує, Кремль дуже прискіпливо рахує власні фінанси і вочевидь не розраховує, що за рік війна ще триватиме. Кремлі не мають планів на продовження 25-й рік. Можливо, в 24-му році, за підсумками, вони можуть бути скориговані. Так, в Кремлі бачать також цифри і аналізують ситуацію. І розуміють, що вже в 24-му році, особливо в 25-му, економічна ситуація, тиск і результати санкційної політики значно збільшаться. І низка деструктивних процесів російської економіки вже запущена і лише набирають обертів. Тому, звичайно, для них це був би небажаний сценарій. І саме тому росіяни намагаються тиснути інформаційно. Наприклад, заявляючи про куди більшу кількість окупантів, ніж їх є насправді. В зоні бойових дій знаходиться 617 тисяч чоловік, групіровка. 617 тисяч. По-моєму, 244 тисячі знаходяться напрямую в зоні бойових дій, в зоні СВО. Коли ворог подає викривлені дані, робить це навмисно, і для того, щоб спричинити тиск інформаційний на нашу країну, можливо, продовжити лякати когось за кордоном і додатково мотивувати власне своє і без того зазомбоване населення. Стосовно цифри угруповання, так, зараз понад 450 тисяч. Не та цифра, яку озвучила людина, схожа на Путіна. Ну, хіба, якщо він порахував разом всіх ліквідованих загарбників, скажімо, яких не забрали рашисти з поля бою, ну, в такому ключі могла б вийти інша цифра. А в цілому це пропаганда. Така сама пропаганда, як і новітнє російське озброєння. Московська пропаганда стверджує, що конструктори вже завершили усі дослідно-конструкторські роботи і готові почати тестувати на стендах свій майбутній бомбардувальник під назвою ПАК-ДА. Яка назва? Такі перспективи, кажуть військові експерти. А ще нагадують, що ворог досі використовує літаки, які застали інших кремлівських дідів. Ту-95МС М, які вони є, то перша версія Ту-95 ще Сталіна застала. Я не жартую. Тобто, коли перший Ту-95 залетів у повітря, Сталін ще був живий. І саме цей літак є основою стратегічної дальньої авіації Російської Федерації. Далі йде лише Ту-160, яких зібрали перед завершенням історії Радянського Союзу, встигли десь зробити 15 одиниць. Деякі з них збираються ще досі у РФ з радянських заділів. На все це у РФ відповідають створенням ПАК-ДА, ескізний зразок якого, тобто концепт якого затверджений офіційно був лише якщо або в 7-му, або наприкінці минулого року. І зараз, і зрештою, все це плюс 10-15 років мінімум. Ворог може й далі малювати 3D-мультфільми з літаками чи мріяти про окупацію нових обласних центрів України. Наше завдання – не дати йому жодного шансу. І десь у Чорнобильській зоні відчуження біля кордону із Білоруссю триває побудова укріплень. Одна інженерна машина – це 0,5 кілометра протитанкових траншей за день. Бійці враховують старі помилки в обороні і кажуть, що не допустять нових. Щоб ворог не перетнув кордон,
так, як було в 22-му році, готовимося. І ми вже на 90% готові, тому що на всі лінії розмежування з Білорусією у нас протитанкові рви. Копаються, вже, в принципі, вони докопані. Бетонні споруди, колючий дріт, ці тетрайди, так звані зуби дракона, які в подальшому будуть зв'язані тросом, накладуться в декілька рядів, будуть заміновані і на них буде покладено колючий дріт. Тобто це така буде суцільна бетонна перешкода для броньованої техніки. На повністю у всій північній операційній зоні такі роботи наразі тривають у Сумській області, у Чернігівській, тут на Київському напрямку. Наступного тижня я відвідую інші напрямки. Всі голови обласних військових адміністрацій разом з військовими командувачами. В моєму підпорядкуванні 4 військових командувача. Це на Волинському напрямку, тут на Київському, на Чернігівському і на Сумському напрямках. І вони працюють разом і здійснюють зміцнення наших оборонних спроможностей. Такі роботи проводилися і літом, і осінню, і зимою, в залежності від погодних умов. Олексій Пасак, 5 канал. Калинова алея в пам'ять про українських військовополонених, які загинули в Оленівці, з'явилися у Києві. Рідні бійців, які загинули через російський теракт в колонії окупованої Оленівки, зібралися в Голосіївському парку, аби закласти алею пам'яті. Там висадили 50 кущів калини, один кущ у пам'ять про одного загиблого. У ніч на 29 липня минулого року окупанти обстріляли один із бараків колишньої виправної колонії на Донеччині. За даними Офісу Генпрокурора України, тоді загинули понад 50 бійців, які боронили Азовсталь. Серед них був і Олексій Кісілішин. Його батько розповів подробиці останнього дня, який він провів із сином. Вони разом боронили Азовсталь і разом опинилися у полоні, та батьку вдалося пережити Оленівку, а сину – ні. 27 липня мене перевели в Донецьке СІЗО. А Олексія з барака, ну там його і 200 чоловік перевели в цей злочасний барак, який ми називаємо барак 200. Я думав, там потрохи переводили з Оленівки в Донецьке СІЗО людей. Я був впевнений, що там завтра, післязавтра і його черга буде, що він туди потрапить. І вже в Донецькому СІЗО я узнав про теракт. А десь в середині серпня в камеру потрапив мій товариш до нас в СІЗО. Ну і вже я узнав звістку, що він загинув. Олексій дуже любив природу, тварин, і це все близько до нас. І чому не зробити таку живу алею пам'яті? Не просто якийсь там плакатик, а це місце, куди можна приходити. Усі єпископи УПЦ МП у календарі Російської православної церкви. І описані вони саме як архієреї Московського патріархату. Патріарший календар презентувала церква країни-агресорки. Світлини цього видання оприлюднив архієрей Православної церкви України Євстратій Зоря. Серед облич, зокрема, митрополит Онуфрій, зазначено, що він є постійним членом Священного синоду Московського патріархату. Є у календарі і колишній намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, який нині під слідством. Євстратій Зоря зазначає, що не зафіксовано, щоб хтось із єпископів офіційно заперечив свою приналежність до Московського патріархату. Водночас у календарі немає митрополита Симеона Шостацького та митрополита Олександра Драбинка, які раніше були архієреями Московського патріархату, проте вийшли зі складу Російської церкви в Україні і стали священнослужителями Православної церкви України. Європейська солідарність на брифінгу у фракції розкритикувала рішення парламенту про так званий військовий ПДФО з громад у спеціальний фонд. Зокрема, голова фракції Європейської солідарності у Київраді Володимир Прокопів перепросив за свої слова, сказані під час голосування за бюджет столиці. Тоді він висловився, що закладати кошти на війну має держава, а не бюджет міста. Втім, за словами депутатів Київради, закон щодо ПДФО забирає можливість місцевих бюджетів допомагати війську. З приводу місцевого бюджету.
Під час його бурхливого обговорення моя нечітко і неправильно сформульована фраза образила багатьох українців. Я вважаю, я маю з цього приводу принести свої вибачення, і я їх приношу. Потрібно ремонтувати зруйновані будівлі, потрібно тримати інфраструктуру. Це в той час, коли центральна влада своїм рішенням забрала у Києва та у інших населених пунктів нашої країни податок на доходи фізичних осіб. Ні багато, ні мало з Києва забрали 10 мільярдів гривень. І куди ці кошти підуть? На яйця по 17 гривень чи щось аналогічно – це ще велике питання. Українці і кияни сьогодні хочуть одного – нашої перемоги. І Київрада робила і робитиме все заради цього.